знайшов мене спаситель, дивний слави Бог, він величний відкупитель, Господь під горець. Як я ставлюся до цього? Я не хочу їх обіжати. Може, мені цей барабан мішає, і так же вони підходять до мене. Дідусько, як там? Я кажу, все хорошо. Я не хочу їх обіжати, молодих. Цього разу наша знімальна група вирушила на південний захід України. У місто, яке Леся Українка називала квіткою на камені. Сьогодні його вважають перлиною нашої країни, і відоме воно передусім як місто-фортеця, що здобула світову славу. Поныне в предместье одного из городов Украины возвышается на скалистом обрыве старинная крепость. Много видели ее древние стены. Отсюда в битвы за свободу народа уводил свои полки Богдан Хмельницкий. Здесь томился в темнице народный герой Устим Корнелюк. Непроста історія Кам'янця наклала відбиток на етнічний склад його населення. Тут залишили свої сліди 7 культур. Блукаючи тихими вуличками Кам'янця, ми поспілкувалися із представниками трьох із них. Ну, конец 90-х я перший раз приїхав в город Кам'янець-Подільськ. Ощущение, вот как ландшафт, вот этот, скажем, не очень отличается от Армении. Такого редко бывает, что, скажем, вдали 2000 километров ощутить себя на том же месте, где, скажем, ты вырос. Ну, если так честно сказать, где-то 40% города Кам'янець-Подільська жили армяне, а остальные 60% между собой разделяли, ну, скажем, не отделяя, так скажем, русыны, поляки, евреи и остальные народы, которые жили, а 40% практически были, если так взять по количеству, на тот момент больше армян жил в Кам'янці, чем в украинцев. Менкиченг, мезгай насум. И в переводе это означает нас мало, но мы армяне. Для Польщі Кам'янець знане. Знане передусім з оповідання Сінкевича «Вогнем і мечем».
дуже приблизило це місто для поляків. І, зрештою, видно по цьому дуже багато і туристів, котрі приїжджають, щоб побачити ці місця. Фортецю, котра залишилася, костьол, котрий також є пам'яткою такою, що якби мури могли говорити, то вони б сказали вам дуже багато чого цікавого. Кажучи, вся архітектура Кам'янця – це проєкція української історії на архітектуру, на матеріал, на камінь. Це відбиття тих реалій, тих подій буремних, які вирували в цьому місті, як і по всій Україні. Тому ми маємо найцікавіший, власне кажучи, зразок середньовічної архітектури, забудови і взагалі містобудування. І сьогодні він є специфічним, особисто як духовним центром. Тому що тут мирно співіснують маса конфесій, які між собою ворогували страшенно. Це і католики, і греко-католики, і православні різних конфесій. І люди їдуть в одному автобусі, а потім кожен йде куди йому треба. Тобто, значить, можна поважати один одного. Але окрім названих християнських течій, у Кам'янці і його околицях значне місце займають протестантські конфесії. Далі наш шлях веде у передмістя Кам'янця – село Довжок, щоб більше дізнатися про життя однієї із протестантських церков – церкви християн-баптистів. Храм або дім молитви церкви Вістка Миру складається в основному із просторої зали, у передній частині якої знаходиться місце для хору та кафедра для проповідника. Більша частина зали відведена для лавок, на яких прихожани церкви можуть сидіти під час проповіді. Моляться та співають псалми тут, переважно стоячи. Є музичні інструменти, класичне піаніно, сучасні барабани та електрогітари, які були введені у церкві із плином часу. Світає в душі, ти знаходиш найкраще в мені, ти світанно нового дня, твоя милість. Слава Ісусу Христу! Чудовий день подарував для нас Господь, і по милості Його ми зібралися разом. Баптисти. Від грецького «баптідзо» – занурювати, хрестити у воді. Один із напрямків християн-протестантів. Баптисти першими із протестантів відмовилися від хрещення немовлят і почали хрестити виключно дорослих. При цьому хрещення відбувається через повне занурення у воду. Богослужіння проводяться у так званих молитовних будинках, які не мають ікон. Служіння баптистів складається зі співу, проповідей, незавчених молитов. В Україні діє декілька об'єднань баптистських церков. Найбільше із них налічує 2,5 тисячі церков і понад 140 тисяч членів. Ну, суть баптизму – це якраз полягає в тому, що само слово «баптист» воно трапляється на сторінках Біблії.
особливо в Новому Завіті, коли описується про хрещення Господа Ісуса Христа. Після слова «Іван» стоїть слово в оригіналі, стоїть слово «Баптист», «Іван Баптист». А на перекладі на українську мову це «Іван Хреститель». От, так що баптисти – то є хрещені по вірі в Ісуса Христа якраз через занурення в воду. Не обливання, не кроплення, а занурення в воду. Оце якраз чим ми відрізняємося від інших конфесій, як баптисти. Хрещені по вірі в Ісуса Христа через занурення в воду. Тому, якщо взяти, порівнюючи з іншими християнськими конфесіями, то особливої різниці немає, тому що у нас один символ віри, у нас все, але просто різниця в деяких відтінках служіння, самого життя і служіння. Тому людина має обрати, в яку церкву йти. Нам пощастило відзняти обряд вінчання, який тривав близько години і відрізнявся від звичного уявлення про цей ритуал. Настанова пастора супроводжувалася піснями та молитвами наречених та їх батьків. До речі, до вінчання у протестантських церквах на Україні не допускаються пари, які мали дошлюбні сексуальні стосунки. Толік і Даша до весілля зустрічалися 2 роки. Більшість членів церкви «Вістка миру» є послідовниками баптизму у 2-му і 3-му поколінні. Для цих людей обіцянка любити і бути вірними до кінця життя і вислів «перша шлюбна ніч» не є даниною традиції, а є реаліями їхнього життя. Біблія як авторитетне слово Боже, що говорить Біблія? Біблія каже, що шлюб – це важливо. А люди що кажуть? А люди кажуть, ні, це не важливо, це щось другорядне. Це лиш тільки домовленість між чоловіком і дружиною для їхнього спільного життя. Домовленість, яку можна з вечора скласти, а під ранок вже розірвати цю домовленість. Але Біблія зовсім інше говорить. Біблія каже, що шлюб – це є важливо. Cause I know something the prince never knew. Приїжджаю я додому, заходжу в кімнату, і кімната вся украшена куча шариків така, я не знаю, вони там не встигли дочіпляти, бо я швидше додому прийшла, вийшла, відпросилась, бо дуже хотіла додому вже. І вони так, я заходила, і від дверей пелюстки роз були всиплені, і така велика ігрушка м'яка була. Так, я завжди мріяла про велику м'яку ігрушку. Він знав за це і подарив мені цю ігрушку велику. Потім на протязі дня було багато ще. Він були салюти для мене. Він співав мені пісню, подарив 2 букети. Грав на фортепіано і співав. Це таке було, що просто, щоб потім після цього не замітити в ньому чогось особливого, це було просто нереально. 2 роки зустрічались, 2,5. І, скажімо так, 2 роки пройшли класно. З самого початку знав, що вона моя від Бога. Уявляла, наприклад, хата в нас приходить, наприклад, Толік з роботи, діти граються там десь на полу, я з кухні виходжу з рушником, зустрічаю його. А взагалі дуже хочу, щоб сім'я просто була построєна на довірі і щоб було взаєморозуміння. Я вважаю, що це дуже, дуже важливо. Хочеться, щоб разом вставали, разом читали Біблію, разом вечором молилися. Це класно якось так. Хочу, щоб були діти. Даша проти, звісно. Я хочу, щоб було 4. Я виріс в великій сім'ї. Дуже класно, коли є багато дітей. І дуже хочу, щоб всі діти мої були з Богом. Щоб моя сім'я служила Богу. Однак це не єдина незвична історія кохання, про яку ми дізналися у цей день. Батько був старенький і каже до мене, ми жили в селі, я останнього кабана годую. Більше я годувати не можу, бо я старий. Бери женися. Якого в мене ще невісти нема. Та 8 дівчат є в церкві. Бери любу. Я задумався над цим. І думаю собі, так самому брати, і кого брати.
Я з ні з ким не ходив, не дружив з ними, нічого. Як це я можу брати? Помолився Богу, Господи, за цей місяць, яка сестра перша помолиться, ти даруєш мені її. Ну, я вроді предложення зробив Богові. Я не хочу це, щоб всі так робили. Ви не поняли чи ні? Ну, я розказую за себе. О, прийшов вечором молитвений, який там молитвений дом, хатинка така, там, комната, зібрались, лампа горить там, я нічого й не бачу там. Що. Пригласили до молитви, і молиться дівчина. І так плаче, ридає. Мене тронуло. Думаю, невжелі це мені отвіт? А я був на 4 роки старший від неї. Я був в железнодорожній формі, бо я 8 років на железній дорозі робив, дежурним по станції. Та й кажу до неї, я тобі письмо напишу, ти мені відпишеш. А вона викає до мене, а що ви мені напишете? Я кажу, напишу. Поїхав в Прилуки я вже, написав її письмо і написав предложення її, щоб вона вийшла замуж за мене. Вона мені дає відповідь. Брат не проти, братова не проти, мама не проти. Ще напишу письмо до тата, що тато скажуть. От який був порядок. Через определенне время я получаю відповідь, що тато согласний. Ну і так ми поженилися. Дала мені «да». І я взяв, і я це поняв, що це я мав подарок від Бога. Дуже ми хорошо прожили. Така, як ти, буває разна все життя. І то із неба, така, як ти. Господи, дякую тобі за цю їжу, яку ми маємо постійно на нашому столі. Прошу тебе, благослови і будь з нами. Амінь. Ніжно-пастельний, як і твій улюблений Моне. Моя дружина є найкращою людиною для мене, самою ріднішою. Так Господь поєднав. Приходжу з роботи, завжди заглядає так в очі, дивиться. І зразу якби налаштовую себе таким чином, щоб сприяти тому, що, наприклад, дивиться, якщо я зморений, все, не потрібно відпочити. Дивиться, що я більш-менше такий, ще можу на якийсь контакт іти. Вже мені щось розповідає, що трапилося з нею на протязі дня, якісь плани отакі то обсуждаємо. Сімейне життя – це набагато краще. Як говорив один чоловік, що самому жити легше, але вдвох жити краще. Якщо є, наприклад, люди, які вважають, що сімейне життя в тягость, наприклад, на роботі я працюю з людьми, але він не хоче ввечері йти додому. Знову вона мене буде пилити, каже. Або знову зараз щось від мене захоче, щоб я щось робив. Чи дістали вони мене з тими полками, там, чи ще щось. Я, наприклад, бачу в цьому, що я хочу йти додому постійно. Цікаво було дізнатися, наскільки адекватними у сучасному житті є члени Баптистської церкви, на думку їх односельчан та представників інших конфесій. А дана церква, євангельських християн-баптистів, то звичайно протестантська церква. І вірять вони, в принципі, в те саме, що вірять православні, що вірять католики. І читають ту саму Біблію, і трактують її, в принципі, точно так само. І якщо, як на мене, навіть трактують трохи ближче до тексту Біблії, скажімо, як... Ну, це вже таке. Я буваю і в церкві Вістка Миру, не гарненькі осінню відбуваються різні події, подяка Богу за зібраний врожай, коли гарні дари природи показують, коли гарні такі вірші про це розказують, і це діти бачать, дорослі бачать, тобто такий гарний виховний момент. Церква, я вважаю, що тут допомагає. А если человек, скажем, мы живем в 21 веке, если человек решил, что ему более ближе ходить или до пятидесятников, или баптистов, диалог Бога он нашел, он там, но это его личное дело. Вважати, що це
ну, щось жахливе. Нема жодних підстав. Отже, люди собі існують. Я поважаю право цих людей, тим більше, що вони відзначаються високою моральністю. Це треба відзначити. Це правда. Більш жорсткими, можливо, побутовими вимогами, як в нас. У нас теж жорсткі вимоги, а у нас менше вимагають їх дотримання, я би сказав, більше покладається на саму людину. Ви знаєте, що зараз мене зустрічають з мого заводу робочі, які робили зі мною. І кажуть до мене: «Женя, ти щось не міняєшся. Ну, мені 81 рік, але я ж не такий зморщений, як я буваю у селі, що там нема на що подивитися в моїх руках. Вже таке вже зморщене лице і все. Кажу, ти щось не міняєшся». Я кажу, я не повинен мінятися. Я живу як в раю. Як це як в раю? Я кажу, сім'я вся віруюча, ніхто не п'є, ніхто не курить, ніхто не ругається, хліб є, до хліба є, то що я маю старитися? Що кажу? І при тому, яка прожив життя, я в роті не мав алкоголю, я в роті не мав курева, я в роті не мав ругані ніякої. Я сохранив своє життя. Я вже їм благовістую і проповідую. Чи бажаєш ти, щоб оцей молодий хлопець, Анатолій, був твоїм чоловіком і жив з тобою в законному шлюбі, освяченому і благословенному Господом Богом? Дуже. Слава Господу. Чуєте? Саша каже, дуже бажає. Друге питання. Чи обіцяєш ти коритися йому, шанувати його, турбуватися про нього до кінця днів вашого життя? Ти обіцяєш турбуватися про неї? Ти обіцяєш опікати її? Обіцяю. Допомагати їй? Слава Богу. Останнє питання. Чи готовий ти і обіцяєш бути вірним чоловіком їй і тільки їй? Обіцяю. Здоров'я чи в хворобі, в бідності чи в багатстві, і бути до кінця вірним, аж Бог безсмертний розпочинок. Хай Бог та благословить. Усі ми різні. Живемо у різних містах і селах, маємо різні звичаї і традиції, ходимо до різних церков. Але усі ми живемо на одній землі. Україна, благословенна Богом земля, Україна, Україна, Україна. Осяяний сонцем край наш, зелені ліси, край наш, омріяний Богом, край наш, щасливий для всіх. Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, Україна. Ти Божа краса, край наш, ти знаєш дорогу, край наш, прямуй в небеса.